Ця людина знімає постійно когось. І нарешті можна зняти автора оцих красивих відосиків за роботою. Зараз буде наживо. Наживо. Репортаж. Ось чудовий F1. Знаряджається. Весільний дрон, як дехто каже. Це убійця, жужик. Це вже ювілейна 40-ва. Да. За сьогодні? За 1,5 дня. Ну. Тримай. Бомбардувальник, гірсько-штурмовий бомбардувальник пішов на завдання. Так, от обличчя людини, яка скидає гранату. Зараз ми подивимося, що вона робить. Так, Дивіться, прямо в норочку. летить. Опа! Все, вже ніхто не вийде. Пряме влучання гранати, тільки що побачили Земляєм стекловатий. в прямому ефірі. Так і все. Ящик гранат в день уходить. Ящик гранат. Буває і квадриків багато уходить. Позавчора було страчено 3 штучки за день. Викидали ящик гранат. Але задавили 3 квадрика і 3 зброси втратили. Але ефективно. Ящик гранат. Нічого собі. Да, отак. Коли не вистачає снарядів, вистачає гранат. Ну. І весільних мавіків. Високоточна зброя. Скільки вильотів в день ти робиш? В нормальну погоду тихо. Підраховували отак, це влітку було, коли день був довший, то було 49-50 плюс-мінус. А тут зараз я навіть не скажу точно таку цифру, день коротший, в принципі менше злітаємо. Коли літаємо так з гранатками, батарейку не повністю використовуємо, тобто скинули, повернулися, тобто час менший і літаємо більше разів. Так цифру вам навіть не скажу, ну от можна підрахувати отак. Так, о, кільце, це за сьогодні. Ну, Завчора ще. ось так за сьогодні. Ага. Бойовик ви, а це ще розвідувальник. Да, і плюс коригування, розвідування. О, так от. Я її бачу, вона Все це буде використано. і йшла туди на Чельфіна. І наразі так тікає від нас. Ти раніше до 24 лютого що робив? Служив? Служив теж? Також То ти діяв. кадровий був? Що? Ти кадровий? Скільки років ти в армії? 4, Угу. навіть більше 4. А коли почав працювати оператором дрона? 7 квітня 2019 року. Ага, нічого собі. То ти досвідчений ветеран, практично дід аеродронних дронних військ. Да. Купа смертей на цих руках. Да, це круто. Колись ще считав, вів рахунок, скільки вбивав, потім збився і все перестав. Ну там вже більше 5-хатки, Та ти що? Набагато. Більше 500. набагато більше. Ну це якщо не рахувати коригування, там міномети і тому подібне, суто так з киданням. О, дивіться, простий Там було таке, хлопчина. що ми штурми відбивали суто мавіком. Там 20 за день гасили. Скільки тобі років? 23. О, бачите. Багато снайперів 20 років вчаться влучно вражати ціль з 2 кілометрів кулею. От 23 роки хлопчина вже перебив стільки, скільки люди з 20-річним досвідом в принципі не бачать в приціл. Це просто хобі. Когось хобі. там. Браво! Його основна професія, він механік, як у вас водій, да? Помічник машиніста тепловозу.
Помічник машиніста тепловоза. А як тебе звуть? Андрій. Андрій. Помічник машиніста тепловоза. Кривбас заліз рудком. Начальник О. мене згадає. Кривбас заліз рудком. Наша повага. У вас кадри працьовиті, вмотивовані співробітники. Ага, вон прильот. Неподалік. Ствольна артилерія російська веде такий періодичний вогонь, накидує по нашій посадці. Так, нова батарея споряджається. Так от, апарат встановлюється. Колекцію. Так, ще одно для колекції кільце. За вчорашній день вони там тусувалися, зразу я їх вранці помітив на цій позиції. Їх було орієнтовно 6-7. Я їх почав бити гранатками. Жодного не побачив, там пару 200 було, пару 300. І плюс перед ними вони були заміновані. Монки стояли 90. Я на монки теж скинув гранатки, теж розмінував. Угу, чудово. Бо в подальшому ми заберемо цю позицію, а монки нам помішають. Оператор дрона, і гранатометник, і сапер, і, Коригувальник, і і розвідник, розвідник. коригувальник в одній особі. Мавіки треті нам завжди потрібні. Це є все. О, похід. Я думаю, запитати в кожного з нашого батальйону, в нас Mavic 3 вирішує все. У нас було вплоть до того, що ми коригували автомат. Піхоту з автоматами. Як у нас орки лізли, там в 15-20 метрах були. І ми просто він відстрілювався по-сомалійськи, бо в голову підняти. І ми коригували йому вправо-вліво. Так вони відстрілювалися. Ось гранатки лежать. Ага, тут Магазин. зараз прямо туди вбили. Я вже тільки що кинув. Кинув. Ось на кришу. Трошечки з вітром зносить, але я думаю, їм теж неприємно вже стріляють. Звідки? О, воно він стоїть. Угу. Ще й цілиться, оп, ти, блядь, ще й попадає. Да, чутно. Ну так завжди, то 10 автоматів одночасно стріляє по пташки. Розкажи, будь ласка, свою першу ліквідацію російських окупантів. Да, але це зразу говорить, це було не за допомогою квадрокоптера, взагалі не за допомогою. Ми тоді так їх ефективно не застосовували. Суто так гралися. Ну такої війни не було тоді. Але все що, був старшим позиції спостережного поста, як зараз пам'ятаю, називається маяк. Спостерігали за ворогом, що виявляли. Знайшов ймовірне КСП рота їхнє. Там завжди під'їжджали машини, Жигулі, буханки і тому подібне. І вибрав такий підходящий момент. Ми так любили ще гратися з пострілами до РПГ, знімали ліквідатори, Угу. щоб вони далі летіли. А там дальність була десь кілометр 300, кілометр 400. Угу. І я просто кинув, побачив, туди заїхав Жигуль. Біленький Жигулик. Побачив бінокль. Це коли було? Який був? Це був Дата яка? 20-й. 21-й. Да, 21-й рік це був. 21 рік. І що чисто навісиком кинув 2 постріла, а потім був перехват, що в цьому Жигулику був командир роти, і я случайно якимось чудом попав в Жигуля. І він згорів. Нічого собі. 21 рік. Це було під Майорськом. Так, да, це було під Майорськом. Ну і як ти почав скиди, практику скидів? Та, ти досвідчений пілот з 19-го року вже літаєш. Скидати почав також тоді в секторі. І що я почав скидати? Да. Ну як, нас там, грубо говоря, війни не було. Грали в футбол, тому подібне. Командир дзвонить мені, каже, принеси мені кросовки. А мені так впадло було. Реально було впадло, тільки з позиції прийшов і що. А мене скид мені підігнали волонтери. Тому попробую і несу йому кросовочки. По одному, тому що 2 він не міг підняти. Вони важкі. Мавіком несеш. Ні, тоді ще в мене був фантом 4. На яку відстань? Десь кілометра 1,5. І що, і закинув йому точно Ну, красиво? зараз, це ж діжку довга історія. Давай, Кинув один кросовок, попав добре. Він його зловив, все добре. Так. Вернувся за іншим, майже доніс його. Починаю прицілюватися, мене там починають трошки глушить, давить. Квадр починає тірятися, я в цей момент скидаю і закидаю цивільному на кришу.
Да, потім він там ще возмущався трошки, але то вже не до мене було. У мене там поруч не було, але так добре. Кросовочки доставлені. І в цей момент ти подумав, Да, щоб і не скидати подарунки, щоб їх не знищувати. Що пробував кидати вугол, ну тоді так неефективно було, як зараз. Це зараз ми вже. Там ми боялися втратити квадрики, ми розуміли, що це в нас не такий розходний матеріал, як зараз. Не було такої війни. Та як так, раз в місяць бувало, там попробував скинути зажигалочки, там напалми, воги і тому подібне. Але не так ефективно це було. Щось попадав, але не так. А тут вже на цій прекрасній землі Донбаса ми почали так застосовувати їх, що відбуваємо наступи просто квадриком одним. Обичним цивільним Мавіком 3. скільки атак ти вже вдалося тобі відбити Та Мавіком? багато. Я теж не знаю скільки. Ну, весь цей час, як ми тут знаходимося, ми були там трішки на правішому фланзі, то там також все Мавіком вбивали. Да. Тож таки там багато цікавих історій, там багато, ну дуже багато. Це часу не хватить все розказати. Там багато в мене було таке, що воги не взривалися, але чисто там попадали в голову. Один був сидів десь в такому ось окопчику, такі самі дерева були. Я кидаю на нього вог, він відбивається від віток, не взривається і просто розбиває йому хліборезку. І він держиться за свою пику, бере автомат, свої віші і просто тікає з позиції. Да, такі історій було дуже багато. Було такі теж, як теж на тому самому напрямку. На нашу колишню позицію вона потім вже стала типу, як нічийна позиція, наші трошки відтягнулися. Для тактики, так, можна так сказати. І туди захотіли зайти ахматовці. Ну, грубо говоря, ми зайшли в 9 ранку і в 5 вечора їх вже там не було. Там 4200 і 8300, це все за допомогою просто цієї пташки. Да. Неймовірно. Да. Скажи про спілкування з російськими полоненими, яких захопили після твоїх ударів. Був такий у нас теж цікавий момент, ми ще на цьому напрямку не стояли, суто сюди їздили, допомагали нашим сусідам. І я був також там за 200-ів, 4 за 300-ів парочку. І після чого ми сюди вже перейшли на цю лінію оборони і до нас прийшли, грубо говоря, до нас в тил, там 3 зека, вагнеровця. Шукали позиції Ахмата. Ну, звісно, взяли їх пацани в полон. І що, потім я з ними поспілкувався, він розказував, де він стояв, а я знаю, що я туди кидав воги. Кажу, там птічка літала, він, да, каже, птічка літала, скидувала воги. Каже, мої кінти 200-ті. А я навіть коли літав, я там літав на 30 метрах над ними, вони по мені навіть не стріляли. Це 200-ті, я навіть роздивився фамілію, Єськов, як зараз пам'ятаю. Кажу, знаєш такого? Каже, да, це був мій кент. Кажу, я його вбив. Ти кросовчик, руку тягне. Каже, ти прицельно. А ось цих зараз, що ось недавно взяли в полон, цих останніх 12. Також на них кидали гранати перед цим. Ну, тобто я там літаю, ну не видно взагалі нікого на позиції. Взагалі, ну тупо ні одного, ніхто не вилазить, ніхто не спостерігає. Ну ми знали, що вони там є по-любому по норах. Кидали гранати в нори, вони там закривали ті нори, звісно, там перекопували. Потім взяли їх в полон. Я у них запитую, кажу, вчора я на вас гранати кидав, що вони? Каже, да, було неприємно. Кажу, та я промазав, ну кажу, ну все одно було неприємно. Друже, скажи, будь ласка, таке маленьке звернення. Тут, якщо до тебе прийдуть здібні, молоді люди, або не зовсім молоді. Залюбки буду їх тренувати, вчити. Люди завжди нам потрібні. Тим паче ми знаємо, що таких людей дуже багато є, які хочуть служити, які хочуть допомагати країні. Це зараз дуже треба. І щоб вони навчились діяти так, як це робиш ти. Так, і це буде дуже-дуже доречно. І дуже потрібно нам зараз. 108-й гірсько-штурмовий батальйон 10-ї гірсько-штурмової бригади запрошує усіх, хто любить відео скіби, їх в інтернеті десятки. Приходьте, будемо вбивати разом, Отак. будемо знищувати ворога. Да. Будемо вибивати їх з нашої неньки України. Бо Дякую. 2 руки мало.
Дякую, друже. Да, так що всіх запрошує Скіба і 10-та бригада запрошує до себе.